Слава нації. Друзі, з нами сьогодні Ірина Фаріон, і мені надзвичайно подобається, коли вона так звертається у своїх ефірах. Суть не в тому, що я радикальна. Суть в тому, що суспільство не виросло до свого національного самоусвідомлення. І війна це показала. Не шкодую, бо я взагалі ніколи ні за чим не шкодую. Це мій принцип. Тому що все, що я робила і роблю, це випливає з моїх дуже глибоких переконань. Соборна, національна, самостійна українська держава. Що в цьому поганого? Соборна, від Луганська до Ужгорода, національна, де панує українець, українська мова, українська церква, українська культура. Пані Ірино, сьогодні ми поговоримо про історичну правду. Хто такі українці, скільки і як Україна боролася за свою незалежність. Хотів би тут згадати коротко історичні факти. Розпочнемо ми з Київської Русі, те, що Київ був заснований, поправляйте мене, якщо неправильно, 5 століття. Москва була заснована в 1187 році Юрієм Долгоруком. 1272-му, насправді. 1272-му, а Київ 482-й. Тобто 5 століття і 13 століття. 5 і 13 століття. Так, і чому я вирішив з цього почати? Тому що була в мене розмова з російською депутаткою, яка виїхала з Російської Федерації, вона проти цього режиму, але вона мені сказала таку фразу, що «А яка Київська Русь?» Каже, в нас в школі тільки Русь була. Тобто, наскільки вони переписали історію, і також хотів би, щоб ви нам розказали, хто такі русини, що таке руська мова, чи це українська мова, і те, що показують Русь на Росії. Да? Тобто вони вкрали нашу історію. Перед початком поставте, будь ласка, ваші вподобайки і залишайте коментарі. Ви на моєму ютуб-каналі, на ютуб-каналі Ірини Фаріон. Дуже важливо підтримати україномовний контент, аби витіснити нарешті це все російську з наших просторів. Так, поїхали. Ну що ж, починаємо, напевно, з глибокої філософії, з Конфуція, який казав, якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Якщо ви щось неправильно робите, то ви опиняєтеся в хаосі. Чому ви опинилися в хаосі? Тому що ви неправильно називали. І якщо говорити про сучасну історію, то ми війну з 2014 року називали словами з трьох букв АТО, антитерористична операція. Путін і досі правильно не називає того, що відбувається війна, тільки з нашого боку, то це національно-визвольна війна. Тому ця ваша співбесідниця слушно сказала, що нас вчили у школі, що начебто була держава Русь, і Русь – це Московія. Так. Отже, що лежить первісно в основі Руси? Бо саме таке закінчення має цей хоронім, назва держави. В основі Русі лежить Полянська земля, а Полянська земля – це Київщина, Переяславщина і Чернігівщина. Це ось це серце української землі, якщо зважати на цю на цей шлях історії, який малює Михайло Грушевський. Є і інші погляди, що Русь – це передусім Галичина, яка має кельтське підґрунтя, тоді, коли Русь має скитське підґрунтя. І це погляд геніального українського історика, не поцінованого належним чином, Степана Томашівського. Але це аж ніяк не заперечує справжності нашої історії і природності існування нас на тих теренах. Якщо ми говоримо про московитів, то це щонайменше друга половина 12 століття, тобто Володимиро-Суздальське князівство. Власне, Володимиро-Суздальське князівство стало підставою для створення Московського царства. Саме слово «Москва», «Моска-ава» буквально означає «гниловодна», «гнила вода», фінський субстрат тут, або «ведмедиця». Звідси і тотем, і символ московського світу – це ведмідь, а то тим і символ українського світу – це віл. Тобто українці довго запрягають воли, але вже як тими волами поїдуть, то їм вже нічого спинити не може. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Ну, це біблійна конструкція, хіба ревуть воли, як ясла повні. То яка ж існувала мова? Позаяк держава називалася Русь, вона не мала прикметникового означення Київська Русь, тому що просто була Русь. І ми, відповідно, були русини через суфікс «ин», так як литвини, галичани і так далі, волиняни – суфікс «ин». Це вже в совєтські времена, для того, щоб з Московією також асоціювалася Русь, сталінський придворний історик Ярославський вигадав прикметникове означення «Київська Русь» і «Московська Русь». І таким способом це слово «Русь» вони почали застосовувати щодо своєї історичної дороги. Але ми тут долучилися вкрай негативно. Як саме, скажу далі. Якщо держава називалася Русь, то ми були русини, не русичі. Дослідники кажуть, що русичі – це літературна форма з допомогою суфікса «h», який вказує на патронімність. Що таке патронімність? Ну, наприклад, є Сава, а син Сави – то є Савич. Ідентифікація через батька.
Тобто, з назвою Русь ми з'ясували, якщо держава називалася Русь, то мова, без сумніву, називалася руська мова. І цей термін «руська мова» існував аж до 19 століття. Аж до 19 століття, так, руська мова, поки видатний український історик польського коріння, це дуже цікава річ, як етнічні поляки від українську історію вилучали з московського дискурсу і з польського дискурсу. Як саме польські історики на зразок Володимира Антоновича і на зразок В'ячеслава Липинського виписували винятково український історичний наратив. Так от, руська мова існувала до 19 століття, поки Володимир Антонович не запропонував у цю фантастичну композитну формулу «Історія України Руси, україно-руська література чи русько-українська література», щоб таким чином синтезувати термін «руський» і термін «український». В кожного зараз виникне запитання, звідки взявся термін «український». Термін «український» – Україна, що буквально означає «кордон», «межа», але аж ніяк не «окраїна», як казали москалі, що це їхня «окраїна». Ми, чи як казали поляки, кресами вони називали ці терени, які вони окупували з кінця 13 століття. Цей термін «Україна» ми знаходимо в київському літописі 1187 рік, якщо я не помилилася, де зазначено так. Перше слово так. «Україна», так. Тобто, щоб князь київський поїхав на Україну Галицьку, тобто на межу. Тепер ми це називаємо латинським словом «регіон» або латинським словом «терен», усічений від «територія», але ми чомусь забуваємо прекрасне українське слово «край», бо у слові «Україна» лежить поняття «краю». А що таке «край»? Це вкрай мені шматочок хліба. Тобто те, що ми собі вділили, або дольку яблучка, дай мені, звідси поняття «долі». Ні долі, ні волі у мене немає. То що таке доля? Доля – це та частинка, що тобі вділили. І ти маєш оцей шматочок життя, як долю свою. До речі, щастя – це те саме, що доля. Бо якщо дивитися в етимологію слова «щастя», то це означає «часть». Тобто частинка. Нам завжди чогось для повноти щастя не вистачає. Тобто ми можемо вважати, що і щастя, і доля – це історичні синоніми, бо вони первісно означають одне й те саме. Тобто в часи козацьких воїн, а це понад 300 років, оцей термін «Україна» із загальновживаного поняття, або, як кажуть філологи, апелятива, стає поняттям не загальновживаної лексики, а лексики, яка ідентифікує країну. І звідси співають «Поїдемо на країну далеку». Що це означало? Це означало, що краї, оті, які і сьогодні запалені війною, в часи козаччини треба було захистити. І вся Україна тоді, наприкінці 15-го, на початку 16-го століття, покозачилася. І куди йшли ці наші козаки? Вони йшли на край, тобто вони йшли на Україну захищати наші землі. Це означає, що саме в часи козацьких воєн українці створили назву, навіть не усвідомлюючи цю назву, яку вони дадуть своїй державі, коли московити почнуть називатися нашим іменем Русь в грецькому варіанті Росія. Тобто українець – це такий народ, який завжди щось має про запас. От вимкнули у нас світло, так? Ми маємо генератор. Вимикають у нас світло, я маю на балконі акумулятор. Ну, не завжди я можу... Так, ми такі заощадливі. Зазвичай у нас є така, знаєте, традиція мати щось на чорний день чи на заначку. Так, от є таке цікаво. Тобто це стратегічне мислення. Це так. Мислення кілька кроків наперед. Ти повинен убезпечити себе. Чого? Тому що ти відповідальний за своє життя. А пощо тобі твоє життя? Ми ж кажемо «Слава Україні». Ну, то треба країну славити своїми ділами, правда? Ти що, як домашка прийшов на цей світ? Ти песик і котик? Ти просто прийшов поїсти і попити? Ні, ти прийшов прославити свою батьківщину. Ще питання от в цьому блоці, наприклад, виходить, вони крадуть, Російська Федерація, нашу історію, вони її переписують під себе, оце те, що вони назвали себе там, руський язик, ну і так далі, да? Хотів би, щоб ви детальніше сказали. Ростиславе, вони крадуть тоді, коли можуть вкрасти. Це перше. Крадуть все майже. Вони крадуть тоді, коли можуть вкрасти, і вони крадуть тоді, коли їм дозволяють, і вони крадуть тоді, коли ми демонструємо свою слабкість супроти них. Тобто, звідки взялася назва Росія з наголосом на першому складі? І я думаю, що ви, напевно, пам'ятаєте старше покоління, особливо на заході України, яке ніколи не наголошувало назву цієї держави Росія, а завжди наголошувало Росія, що поїхав до Росії на заробітки, наприклад, або там до Росії вивезли його. Ну, принаймні, в мене бабуся тільки так наголошувала. І так воно було первісно. Тобто, грецька назва нашої держави Русь звучала саме так Росія. І ось цю ідею забрати в українців назву їхньої держави подарував Петру І Феофан Прокопович.
Це правда, про яку треба говорити. Феофан Прокопович – це був син Крамаря у Києві. Прізвище цього його батька було не Прокопович, а було прізвище Цирейський. Етимологію цього прізвища також треба дослідити, бо з Прокоповичем все зрозуміло, це син Прокопа. Тут є цей патронімний суфікс Ович-Евич. А Цирейський, треба дивитися на цю основу Цирей, що це означає. Тобто ця людина, яка була надзвичайно розумна, рівень його розуму відповідав рівню його нікчемності, продажності і зради. Тобто це ми маємо розуміти, що часом розумна людина може зробити шкоди для держави більше, ніж дурень, який собі тихенько сидить в куточку. Так от, це була його ідея, і цю ідею Пьотр І, звісно, що взяв, і з 1721 року, оце минулого року було 300 років, він надіслав депеші, чи як то тепер би сказали, комуніке у різні країни світу, де сказав, що вони вже не Московське царство. Прошу називати нас Росією. Ось це таку ролю страшну відіграв ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович, про якого у наших підручниках в основному на 99% всі пишуть, що це видатний мислитель, що він винаходи зробив там і в фізиці, і в метафізиці, і ритор він один із найкращих і так далі. Але мало хто звертає увагу на те, скільки цей чоловік приніс біди для України. Крім того, саме цей чоловік виступив з ідеєю, яку ми сьогодні дуже впритул відчуваємо, в контексті, що сьогодні Служба безпеки України на території Київської лаври проводила обшуки. І я так зрозуміла, так. Господа Бога там не знайшли на цій території. Я хочу завершити думку з тим Цирейським, тобто Феофаном Прокоповичем. Крім того, що він продав Петру І нашу назву, назву нашої держави, реально продав. Він за це отримав не один пароплав у подарунок. Він за це отримав колосальну кількість маєтків у Москві і в Петербурзі. Він провадив дуже розгульний спосіб життя у цій своїй чорній сукенурці. Розумієте? І коли ще один наш з вами земляк Степан Ягорський доніс про розгульний спосіб життя Феофана Прокоповича Петру І, цей не повірив, і той йому каже, я вас заведу, щоб ви це побачили. І ось коли вони заходять, там гульбище неймовірно, той з келихом вина, чи я не знаю, якого там трунку, і оцей хитрун з хитрунів Феофан Прокопович відразу зорієнтовується, побачивши царя Петра І, каже, за ваше здрав'я. Петро І підходить до нього, бере також келиха і каже Стефану Яворську, ти можеш іти, я остаюсь з ними. Тобто, розумієте, наскільки це були споріднені душі, і яка це була колосальна моральна деградація, яку ми і сьогодні також маємо у певних прошарках і українського суспільства і світового суспільства. Але я все-таки завершу із церквою. Крім того, що він продав Петру І назву нашу, історичну назву Русь, так? А нагадаю, що наш основний історик свою історію України називає історія України Руси, а учителем у нього був Володимир Антонович, тобто він його навчив. А Іван Франко, наш наймогутніший письменник, також писав історію русько-української літератури. Таким чином вони синтезували старе поняття і нове поняття українське, яке народилося в козацьких війнах. Так от, друге, що зробив оцей Цирейський Феофан Прокопович, він розпочав, як би ми сьогодні сказали, терміном проєкт удержавлення церкви. Тобто повну і абсолютну залежність церкви від Петра І. І вони заснували оцей так званий церковний синод. І в церковному синоді були ті стовпи неотесані, як їх свого часу називав Сковорода, які безмовно виконували те, що робив, що їм казав Пьотр І. Тобто це те саме, що сьогодні Путін і їхній Гундяєв Кирило. Ну, є у нас таке прислів'я, як ти не Кирило, то не пхай своє рило. Ну, він виявився Кирилом і своє рило запхав і до нашої церкви, і до нашої культури. Але чому Ростислава запхав? Та тому, що ми це дозволили. Ми це дозволили, так. Постійно лізли. Ми закінчимо цей блок питань, тому що буде продовження в нас. Далі ми поговоримо про козаччину, гетьманщину. Ой, таких, чому не треба мати цих монументів Екатерині II? Люди навіть не знають Петро І, Петро III. Тому, друзі, дочекайтеся продовження. Світ – це три слова. Три. Три дієслова. Народитися, полюбити, померти. Страшно? Тепер уявіть собі якесь інше слово між народитися і померти. Воно не вкладеться туди. Ніяке жодне слово. Тому це основа основ. Любов. На цей короткий відрізок погостювати в світі для того, щоб відлюбити. І не просто, щоб відлюбити, а щоб залюбити. Залюбити інших в свою землю, в свою культуру, в свою мову, в свої моделі поведінки. Чому? Тому що кожна нація народжена і покликана бути унікальною. І вона цю унікальність має захистити. А це місія націоналізму.